Мій герой Шанар – це не першорядний персонаж цієї опери, а він музикант. Музиканти всі, вони люди не зовсім серйозні, так він і по цій опері. Але він єдиний, хто приносить гроші у сім'ю, скажімо так. Цей герой більш такий, більш веселий. Він не може бути на одному місці, йому завжди треба щось робити. Для мене більш притаманний, більш розважливий образ життя. Він намагається дивитись на всі речі дуже весело. Він намагається бути легким по життю. Це для мене не дуже притаманно, але мені здається, що воно вийшло.